Усім доброго ранку, 3 грудня на календарі, 8:00 на годиннику. Традиційно у цей час свою роботу розпочинає ранкове шоу «Ранок Лайф». І сьогодні з вами прокидаюся я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Порційті». «Порційті» – усе для кожного. Ну, а ми традиційно вже будемо впродовж наступних півгодини працювати для вас і для того, аби покращити ваш сьогоднішній настрій. Друзі, сьогодні 3 грудня і сьогодні Міжнародний день людей із інвалідністю. Тільки на 2016 рік у світі налічувалося понад мільярд людей, а це 15% усього населення нашої планети з різними формами інвалідності за показами медичними та критеріями ВОЗ. Від того, як суспільство ставиться до тих, хто з тих чи інших причин не може повноцінно подбати про себе або йому це дається складніше, залежить рівень нашої цивілізованості. Вони насправді не вимагають до себе якоїсь особливої уваги, тим більше жалю, у них єдине просте бажання – жити у суспільстві і щоб їх сприймали абсолютно звичайними людьми. Також сьогодні, друзі, Всесвітній день комп'ютерної графіки або ж Міжнародний день дизайнерів та аніматорів. Першу компанію з виробництва комп'ютерної графіки заснували ще у 1968 році. Одним із її засновників був американський вчений у галузі інформатики Айван Сазерленд. Він також був піонером інтернету, ще будучи аспірантом, Айвен написав програму, яка дозволяла створювати простенькі тривимірні об'єкти. Зараз, насправді, нікого не здивуєш якоюсь яскравою комп'ютерною графікою, вона щоразу досконалюється, вражає і багато хто зараз охоче освоює цю професію, цю спеціальність, тому що вона є однією із найбільш високооплачуваних у світі. Якщо у вас є знайомі, друзі, які причетні до цього свята, не забудьте їх сьогодні привітати із цим днем. До речі, ще його просто от так називають «День 3D». От, зараз, до речі, дуже багато фільмів випущено у такому форматі. І мені здається, що якщо ви хоча б раз у своєму житті бачили подібний фільм, то і спокійно можете вважати це свято своїм. Також сьогодні Міжнародний день даху над головою. І мова не йде про якесь конкретне житло, про ваше власне житло. Якщо ви живете у квартирі, якщо ви почуваєтеся комфортно, нехай вона поки що орендована, це уже ваше свято. І вже за це потрібно бути вдячними. Знаєте, кажуть, вдякуємо за те, що маємо, і обов'язково отримуємо те, чого нам хочеться. Також сьогодні, 3 грудня, день «Зроби подарунок своїми руками». От ще зі школи пригадую фразу «Найкращий подарунок – це той, який зроблений своїми руками». І знаєте, доля правди у цьому таки є, тому що створюючи щось власноруч, ми обов'язково вкладаємо туди частинку своєї любові. Інколи воно може виглядати не надто красиво, не надто естетично, можливо, не так професійно і досконало, але дуже так тепло, від душі. Я насправді обожнюю подарунки, зроблені своїми руками. Щоправда, мої знайомі не часто мене таким тішать, а от донечка чи не щодня. От насправді зараз я можу помилятися, але швидше за все ні, що саме дітям характерною залишилася ось ця здатність створювати красиві подарунки своїми руками. І не забуваємо, що вже скоро Новий рік. В принципі, подбати про те, що ви подаруєте своїм рідним, можете вже просто сьогодні, особливо, якщо вас погода надихає на це, якщо настрій, якщо ми вас впродовж наступних півгодини надихнемо на те, аби створити щось своїми руками, я буду тільки за. А от наша сьогодні гостя в'яже просто неймовірно круті речі. Щоправда, сьогодні ми з нею будемо говорити трішки не про те. Вона є дизайнеркою одягу, і ми з нею сьогодні в рамках ранкового шоу обговоримо усі тренди, які задані дизайнерами на зиму 2022 року. Розмова з нею уже за мить. Часто доводиться чути, що запорукою впевненості жінки є вдало підібраний лук. Я на 100% з цим твердженням не погоджуюся, але доля правди у цьому таки є. І сьогодні спільно із нашою ранковою гостею, дизайнеркою Ольгою Шулик, ми будемо намагатися надихнути вас на створення свого ідеального гардеробу сезону «Зима 2022». Доброго ранку, Ольга. Доброго ранку. Так, ми вже все, готуємося повністю до сезону «Зима 2022». Другий рік, і, напевно, найперше, найтоповіше запитання – це, яким має бути верхній одяг цієї зими? Що у тренді? Як завжди, пальто.
це класично, без пальто жоден сезон холодної пори року не обходиться. Пальто по такі пуховички, дублянки, шубу, якщо це еко-хутро, або якщо вже ви такий сильно прихильник натурального хутра, то це тільки вінтажні якісь перероблені, адаптовані під сучасність. Тобто ми зараз всі, я сподіваюся, намагаємось бути більш свідомими. Свідомими, так. І якщо вже є якісь такі побажання в натуральному хутрі, то і є якісь залишки, якісь старі шуби, можливо, бо раніше це було дуже популярно, і кожна жінка вважала, практично кожна, що шуба – це добре, треба мати. От, чим дорожче, тим краще. Адаптувати її просто під сучасність, якщо вже є таке бажання дуже. А краще то еко, а як на мій погляд, то пальто – це самий універсальний, самий такий навіть статусний іноді. І одяг, його можна адаптувати під будь-який образ. От у мене інколи виникає дилема, коли я вибираю верхній одяг на зиму. Мені хочеться, щоб було максимально комфортно, тепло і разом з тим виглядати красиво. Чи можна досягти такого ефекту, якщо ми говоримо про пальто? Тому що от я собі відразу уявляю, що якщо річ така масивна, то швидше за все вона буде гріти. Ну, не обов'язково. Пальто – це багато залежить від того, який склад тканини. Залежить воно на утепленні, на якому утепленні, як фасон сам пальто. Воно не обов'язково має бути масивним. Може бути, навіть якщо оверсайз, то він такий вашого розміру. Не обов'язково там на 3 розміри більший, тому що оверсайз він теж має свої розміри. І це дуже помилково, коли люди думають, що за великий, це значить, що це добре. Його можна підібрати. Ну, що, візьму оксельку і буду виглядати так, кльово. Такого не треба робити. Ні. Треба дивитися, щоб воно було пропорційно. І щоб воно було гармонійно по вигляду, бо якщо дуже масивно все, то людина там губиться і воно дійсно може бути некомфортно і завелике, і воно вам буде заважати рухатись. Ідеальна картинка – це коли вдало підібраний, наприклад, якщо ми вже говоримо про верхній одяг, там куртка, пуховик, дубленка і взуття. Минулого року, я можу помилятися, а може і ні, зараз ти скажеш, мені здається, були в моді такі масивні дуже чобітки на шнурках. От, зараз. Ти про армійські говориш? Так, так, так. Цього року ти саме все залишилося. Це воно таке додає жіночності зазвичай, тому що теоретично це така важка, образ важкий такий, але насправді, якщо це то ніжки тонкі жіночі, і це виглядає дуже по-жіночному, і воно такий образ не заїжджений такий. Тому що спокійно беремо якесь масивне взуття і його поєднуємо із пальто, із пуховиками, куртками, дубленками, і це безпрограшний варіант. Якщо, для прикладу, для балансу треба, щоб було масивним щось одне найкраще. Ну, або вже вас, коли такий образ такий вже великий, такий вже масивний. Коли все масивне, і взуття, і пуховики, і шапка така, ще й шар, то це теж якби такий оверсайз такий кругом, така максималізм такий. Це теж якби трендово, але це залежить, чи воно вам в тому комфортно. Тому що дуже важливо для зовнішнього вигляду, як людина почуває себе всередині. Якщо вона вся в трендах, але це, вона однаково себе не почуває комфортно, бо воно і незвичне, не того розміру часто буває, або не звикла вона до такого, то краще це робити поступово. Якщо хтось постійно вдівався більш класично, а потім захотів щось поміняти, то краще поступово це міняти, якісь елементи додавати, почати там, наприклад, з аксесуарів, потім потрохи взуття, одяг, і вже тоді по самовідчуттю бачити, наскільки вам комфортно. Тому що ви не обманете одягом те, як ви себе почуваєте всередині. Ти сказала аксесуари. Які аксесуари доречно і бажано придбати от вже для того, аби повністю довершити образ? Я би сказала, кожного сезону найкраще – це формувати собі приблизну капсулу гардеробу свого. Тобто мати декілька базових речей і вже їх тоді доповнювати аксесуарами. Давай тоді скажемо, про які базові речі. Для прикладу, мати собі верхній одяг, що ви хочете. Добре мати пальто, добре мати куртку якусь, пуховик. Ну і шубу на ваш вигляд вже. Знаєш, я відразу пригадала оці тренди в тіктоці, знаєш, там романтичний понеділок, ти йдеш у пальтішку. А, це як спортивна п'ятниця, там ти йдеш. Чоловіка одна курточка, а вас там на кожен тиждень. Так, так. Мені здається, там 3-4 це цілком достатньо. Ну, 3-4 верхнього одягу. Так. Ну, на холодний сезон це скільки? Це місяців 8 нас займає, 7-8 місяців в році. Це в нас холодна пора року. І ви кожен день десь можете ходити. Треба також ще орієнтуватися на свій спосіб життя. Де ви працюєте? Який вам одяг треба? Тому що там, для прикладу, якщо ви виходите десь в якісь
світські заходи там раз в місяць, чи раз в два місяці, чи тільки на Новий рік, то вам суконь нарядних багато не треба. Чи там туфель таких класичних на високих підборах, теж вам стільки їх не треба. А якщо у вас такий більш кежуальний спосіб життя, ну не спосіб життя, а місця, куди ви виходите, треба, щоб вам було там зручно, комфортно і доречно ви туди були одягнуті, а не повна шафа одягу і нема що однаково одягнути. Тобто продумати в відсотковому відношенні, скільки якого одягу вам приблизно треба. І виходити вже з того приблизно. Зараз в інтернеті є дуже багато цих різних, навіть і в інстаграмі, щоб далеко не ходити по специфічних таких спеціалізованих платформах. Є багато стилістів, які це дають в себе на сторінці абсолютно, ну, як доступно, так? Доступно, так. Там фотоколажі представлені, і як краще з яким типом фігури працювати. Тобто це ніякої якби складності немає, щоб якось зорієнтуватися в тому всьому. І я би радила в крайнощі не йти. Тобто, якщо щось в тренді, це не значить, що це воно вам от треба і вам воно буде добре. Для прикладу, цього року в тренді оці такі, як то на них кажуть, ноги снігової людини. Такі чобітки в футрі. Волосаті, так. Так, футр. Це вже, ну, якби, якщо вам нормально, то нема питань. А для, щоб почувати, як воно добре, не добре, взагалі трендові речі я би радила купувати не за всі гроші. Ну, якби, по нормальних цінах, адекватних, щоб якщо воно вам не зайде, щоб ви собі вікті не гризли, що ви от потратили, а могли щось купити більш класичне, і більш воно вам було би затребуване в житті вашому. Ну, тому що, знаєш, цього року стиль єті, типу єті в тренді, а наступного ні. Так. А класика є класика, вона залишається завжди, так? І на неї, в принципі, ми можемо орієнтуватися, від неї можемо відштовхуватися. Так, армійські чоботи, так, до речі, вони сезону в сезон, вони вже більше як 50 років, вони актуальні. Залежно, як їх адаптують. Спочатку це був якби одяг, взуття таких більш робітників, був на таких витривалих і військових, а надалі це як був спосіб заявити про те, що ви якийсь маєте протест проти суспільства, який свою думку чисто просто ви взяли не, ну, не класичне взуття. І потрошки-потрошки воно так обіграли, зараз зручно дуже. Зручно, тому що час летить швидко, дуже багато людей за день, різних подій в людей відбувається, різного, по тематиці різного, ну, статуси різні міняються протягом дня. І це зручно. По-перше, зручно, по-друге, це додає тої такої, знаєте, пендітності жінкам, тому що щоб, багато в мене є знайомих, ну як, я так бачу. І чую, що мені так зручно, бо того, що я в день там маю стільки-стільки зробити, і дитину з садочка забрати, в школу завести іншу, зручно. І вони на тому, що зручно, і що цей оверсайз в тренді, і цей розслаблений піжамний цей стиль, все, і вони так потрошки-потрошки перетворюються на такі, знаєте, як то вийшла з хати і як то забула вдітися. І вони самі губляться, вони починають сутулитися потрошки, вони потрохи вже у цей боді-позитив переходить, вони вже потрохи перестають, якби, ну, зникають оці межі, де боді-позитив, а де просто неряшливість якась. І воно так трохи сумно на це дивитися, тому що в людей міняється якось самовідчуття. Вони з часом стають менш впевнені в собі, менш можуть себе якось, ну, відчувати добре. Бо це важливо, і коли людина себе добре відчуває, тоді і навколишні біля неї добре. То я би радила якось так, ну, не забувати, що ви хоч можете все, баланс тримати, але все-таки хоч і в армійських черевиках, але якщо це з платтям, то це бомба просто. Ну, давайте будемо чесними. На шпильках ви значно менше кілометрів бігаєте, ніж в ось тих черевиках. Так. В них дійсно набагато простіше і комфортніше. Як щодо кольорової гами? Тому що зазвичай в кожного року є якісь такі свої кольорові фаворити. Що у 2022-му чекаємо? Це синій електрик. Такий синій, така волошка. Це пов'язано з тим, що у нас буде рік тигра. Наприклад, водяного. Можливо. Так. Але він, наскільки я пам'ятаю, минулого року теж був популярний. Ну, це такий дуже активний колір, і теж з ним якби треба так обережно, бо в ньому можна згубитися. То для початку це він вважається, що червоний активний, але цей синій електрик, він теж дуже активний і не менше, як червоний. То з аксесуарів я б радила пробувати. А взагалі натуральні кольори в пріоритеті, тому що вони між собою гарно поєднуються. Завжди натуральні, монохром якийсь, бежевий такий, як от. Ну, зараз активно популяризують природність абсолютно в усіх напрямках. В сфері моди теж так. Залишається природність у топі. Воно з сезону в сезон, тому що природа завжди гарна. І, відповідно, природні кольори, вони найбільш для ока людського приємні. Так. І їх плюс великий в тому, що між собою вони гарно поєднуються, так як в природі все.
От я відразу чомусь подумала про свій надто яскравий рудий відтінок. Я нормально зможу. Кольору волосся це не стосується. Ні, ну якщо ви, якби ви ще одяг такий підбирали яскравий сильно, то ви просто вас швидше за все не було б видно за цими всіма кольорами. Ну, кольору очей, для прикладу, чи ще. А так, воно все в природі. Ні, ну ви як нормально, на осінь дуже гарно, дуже на початок зими. Ще ми сьогодні вже зачепили тему екосвідомості. Є така штука, як вторинне використання. Є у нас секонд-хенди, де можна придбати якісь речі. Як ви взагалі до такого ставитеся? Норм? Чи можна там купувати і поєднувати із такими абсолютно новими трендовими речами щось? Якщо вам це комфортно, то це прекрасно. Я взагалі за таке, але ну, в розумних межах. Найкраще використання вінтажних речей, якихось таких бабусиних, маминих, давати їм нове життя. Це, по-перше, це можна себе проявити як індивідуаліста. А по-друге, це ну, ви не збільшуєте собі обсяг шафи, і ви ну, оригінальний однозначно. Але щоб воно не виглядало так нафталіново, то його зазвичай треба поєднувати з чимось таким ну, сучасним, якимись аксесуарами, такими, що зараз такі, от саме в наш час вони актуальні. Наприклад, сережки різні, ну, моносережки, або такі несиметричні, тобто не дві сережки однакові, а різні зовсім. І це зразу буде видно, що ви, по-перше, таку нотку дасть сучасності і того, що ви якби в темі абсолютно. Не то, що ви одягаєтесь в секонді, бо у вас немає коштів на щось краще, а то, що вам це просто подобається, ви себе так проявляєте. Далі оце, що перероблюють із старих речей і щось інше шиють, теж прекрасно. Тому що, по-перше, це... А ти таке практикуєш? Так. Я це практикую все своє життя практично. У мене навіть є такі клієнти, які люблять якісь старі речі переробити в щось таке, от, щоб воно жило по-новому. І, до речі, зараз це дуже популярно. В нашій країні, слава Богу, теж це вже доходить. Правда, Луцьк такий трошки в цьому ще, ну, не те, що провінція, але так нас якось більш люблять. Повільніше. Повільніше. Нас так якби помаліше приходиться все. А я так намагаюся дивитися трохи, що люди роблять там десь, для прикладу, Києва чи в Європі, то це вже давним-давно. Ну, це добре, і це навіть зараз в тренді, коли старим речам, для прикладу, дуже популярно зараз, коли шкіряних речей колись людей було дуже багато. Куртки, плащі, вони там мінялися, це як статусна річ була, декому хотілося її мати. Це дуже зручно, до речі. Хай би що там не казали, еко-френдлі, але натуральна шкіра, вона все-таки носиться ну, не так, як еко-шкіра. Ну, тут нема чого. Ну, не поспориш, але треба щось вибирати менше якесь лихо. Але ці речі полишалися, куди їх дівати? І зараз є цілі такі ательє, які старих оцих речей, які вже або не в тренді, або вони вже ну, фасон не той, чи може якісь вже зношені, перероблюють просто на нові речі. Якісь елементи додають, для прикладу, з куртки, з плаща шиють там куртку і спідницю, чи там куртку і сумку. І це ну, дуже гарно дивиться, коли це зроблено якісно, а я вам скажу, що з якоїсь речі зробити нову, це значно складніше, як просто з куска тканини зробити просто нову річ. Тому що там вже деталі, обробка, це все треба гарно розібрати і гарно зібрати назад, щоб воно було якісно. Ну, але тут залишається можливість за тобою трішки пофантазувати так, і так, зрозуміти, тут поле як для ти діяльності хочеш. Без, і в кінці, як в результаті, може вийти навіть краще, як задумувалось. Так. Ну от, тримайся, мамина горище. До речі, я спостерігала за тим, які пропонують головні убори на 2022 рік. І, скажу чесно, була вражена, то там, тому що там серед того всього переліку ось такі великі шапки, які колись наші мами також носили. До речі, вони в мене є. От, хустки різні. Ну, що ще? Як ти взагалі до от таких нововведень ставишся? Таких нововведень в лапках. Так, так, так. Ще таке я би доповнила зараз в тренді капори. Якщо ви знаєте, це колись теж в нашому дитинстві такі в'язали нам Боже, так, закрити. Я пам'ятаю, це в школу ходила, і тут ще така компаса. Воно так добре не задуває нічого. Так, так, от. І, ну, це таке, що якби просто, ну, воно минулого року теж було вже, але цього року вже так якби... Тобто тепер це радять одягати не лише дітям, а й спокійно радять одягати так. Дорослим. Балаклави, це щось або капор, або балаклава, це таке, як то шапка, ну, з військових або з туристичних таких різних сайтів, це більш можна ознайомитись, що це таке. Це коли шапка, ну, вона опускається так от донизу, тут тільки проріз для очей є.
Її можна носити по-різному. Її можна носити як балаклаву, тим більше в нас оце після карантинних оцих обмежень різних, що маска, щоб оце не морочитись багато, то просто можна вдіти балаклаву і не заморочуватись. От, до речі, можливо, це пов'язано якось з тим, що дуже багато було карантинних обмежень. Так, воно якось так плавненько зайшло. Бо спочатку, ну якби першопочатково це військова амуніція і туристична, бо це зручно. Ніг закритий, нічого не вітрюється, обличчя не видно. Спецслужби таке теж використовують. Ти в'яжеш різноманітні головні убори. Чи буде в твоєму асортименті щось із вище перерахованого? Робимо ми таке тільки на замовлення поки що. Угу. Тому що ручна робота в нас часу займає багато, і ну, пряжа вона, якщо її декілька разів використовувати, вона теж якби зношується. То якщо є замовлення, то зазвичай так. Хто взагалі диктує правила на ринку моди? От, де воно береться? Зазвичай, якби теоретично, якщо згадати кіно, це «Д'явол носить Прада», так, то там якби подавалась така ідея, що це все спускається зверху з будинків моди від оцих митців, які творять просто способом одягу. Але зазвичай воно не дуже таке практичне в житті і не дуже так якби застосовується. То я би сказала, що це ідеї самі подають митці, але вони теж якби живуть серед людського середовища, вони ходять по музеях, вони живуть в якихось політичних умовах, своєму житті якомусь особистому. І з цього всього якийсь так ну, створюється одяг. А далі вже людям, якщо воно заходить, ну, зручно, практично, тоді вони це підхоплюють. От, для прикладу, ці ж балаклави, вони, якби, мені здається, років 5 назад, вони б не були такі популярні, як от зараз, після наших оцих карантинних обмежень, оцього маскового режиму. І це просто якби і зручно, і оригінально, і відповідно нове місце, де себе можна проявити як індивідуальність, ну, творча якась одиниця. А люди, вони всі є творчі. Хто би там що не казав, чим би якою професією не займався, всі люблять якось творити. Там жінки, наприклад, можуть вареники якось ліпити по-цікавому, чи там клумбу висаджувати. Але, напевно, треба бути трішки, може, навіть не трішки, таким сміливим, щоб відразу взяти і приміряти на себе ось ці тренди, навіть якщо ми говоримо про ось ці головні убори. Чи ні? Чи ні? Декому, бачите, в житті вистачає якихось емоцій таких, що їм нормально ходити, як звичайні люди. А декому хочеться щось змінити, а одяг – це саме простіше, чим можна собі додати нових якихось самовідчуттів таких. Ну, найменше застосовуючи якісь ресурси і найменше когось залучаючи до свого життя, ти одяг якусь нову річ таку, що вирве око, і в тебе вже все якби закрутилося по-другому. До тебе увага якась інша вже, інших людей до тебе увага. У мене, для прикладу, одна знайома якось казала, що коли вона змінила зачіску, таку зробила зовсім коротку, то почали знайомитись якісь зовсім інші люди з нею, як вона ходила в класичному якомусь образі. Так що одяг – це самий простіший ресурс, яким можна собі якось так взбадритися. Хочете притягти до себе зміни, починайте зміни так з себе, навіть з самого простого, так як це саме таке безобідне, саме просте, да, нове. Балаклаву одягніть і от побачите, десь вийдіть. От, одягніть. Я теж якось тут плюс, бо вас не будуть бачити, хто це. О, до речі, так. Ну, я кажу, що насправді для того, аби оці інколи тренди на себе примірити, треба мати сміливість. Так. Ти не гонишся за трендом? Ні. Ні. Мені їх вистачає, якби я собі отримую ці емоції якоїсь самоособливості своїм способом, своєю роботою. Я, так як я працюю в основному дизайнером, то до мене такі люди якісь приходять. Такі теж творчі, своїми якимись ідеями, не обов'язково одягу, а вони по світ, на світ якось інше подивляться, на людей, на суспільство, на якісь події. І мені цього якби вистачає. Хоча буває таке, що кажуть, що ну, я одягаюся якби не так, як всі. То якщо там років 10 чи 20 тому, то це мене якось трохи ображало. Я якось намагалась бути... Не те, що ображало, воно мене трохи так засмучувало, бо я, в принципі, нічого, ну, нічим таким не відрізнялася від своїх одноліток там. От. Але потім я зрозуміла, що може дійсно не зовсім так, як всі, але це просто в цьому середовищі. Якщо ти переходиш в інше середовище, там, де такі, як ти, схожі, то це ну, якби норма рахується. Для і взагалі здається, що кілька років тому не так, як всі, це якось було не так дуже приємно, це не а добре, зараз фішка. Ну, бачите, в нашій... То що треба, якби, якщо щоб так не перейматися самому і не псувати собі самовідчуття, треба краще подумати в людей, що така думка. Тому що якщо взяти років там 30 чи 40 тому, бути не як всі, це було навіть небезпечно деколи. А якщо взяти років 70 тому, то це взагалі. І тому воно якось так з покоління в покоління, так як наше, ну, таке трошки провінційне середовище в деяких місцях, так якщо старших ще особливо взяти, то воно так якби це не значить, що це погано, це просто ну, краще як бути як всі.
Ну, в мене дідусь, бабусі, то вони казали, що ти як, як всі діти, як діти, а ти як не як всі. Я чи думала, що це не дуже добре. А потім я виросла, думаю, ну, це ж нормально. Що я не як всі. Кожен не як всі. Кожен з нас індивідуальність, і ось цю індивідуальність треба вміти підкреслити. І показати, продемонструвати, інколи дійсно таке хочеться. І якщо ми говоримо, наприклад, про якісь свята, от зараз почнеться сезон корпоративів, я впевнена, що кожна жінка буде думати, чим би вразити колег таким. Що б ти радила одягати на корпоратив, на Новий рік? В чому його варто зустрічати? Це якщо в колі колег? Так, наприклад. А це є різниця, так? Якщо в колі колег? Є вдома, різниця, то... що ти з друзями зустрічаєшся, то ти в колі колег зустрічаєш. Тому що з друзями можна... Давайте спочатку з колегами розбирати. З колегами, добре. Це вечірній варіант, підходить, але там має бути... аксесуарами себе прикрасити можна, взуттям. Ну, ці підбори туди можна вдіти, але багато чого можна вдіти, як вам зручно. Зробити образ святковий можна навіть з джинсів і сорочки, якщо ви зміните взуття і додасте пару аксесуарів. Тут зачіску трошки можна змінити. І колір помади. І все, буде достатньо, навіть якщо ви в джинсах. От, сукні, адаптувати багато чому. От я просто відразу подумала про луки з джинсами. Типу а-ля джинси і якийсь топ. Ну, 2000-ні зараз нас вже отак от заходять потрошки. Може бути. Може, якщо вам в цьому комфортно, зараз в такий час може що хоч бути. Навіть там капор дитячий, якщо він на вас ще поміститься. От, основне його як адаптувати під сучасність, і якщо вам в цьому комфортно, то без питань абсолютно. На будь-які зауваження кажемо, я художник, я так бачу. Можна взагалі нічого не казати. Це їх, ну якби, якщо роблять якісь зауваження, це їм не зрозуміло. Ви не мусите всім доносити, що ви так одягли. Ви хотіли, ви так одягли. Якщо це ваші друзі якісь, і ви вважаєте якось поділитися своїми причинами, чого ви так робите, то будь ласка. А оце, що якимось жіночкам не подобається, то це вони просто самі би, може, таке одягли, але не насмілились, і вони так дивляться, думаю, ти як це вона змогла таке вдіти? От в мене таке теж лежить, але я ж не ношу, а вона от взяла і вділа. І якби, ну... Якщо ми говоримо про якісь такі нестандартні образи, але, напевно, все-таки є якийсь такий класичний набір, що буде доречно. Сукні, підбори, які макіяж. Сукні? Довжина суконі. Залежно, де проходить саме цей захід. Якщо це якийсь ресторан, то можуть бути вечірні, щільної тканини, спір'я. Єдине, що би я не радила, це щоб було багато відкритого тіла, якщо це серед колег. Тому що я так, ну, якби уточнила, того, що це не завжди доречно, тому що вам далі з ними працювати. А корпоративи – це такі заходи, де відбуваються вони з алкоголем, відбуваються довго, і люди так, як ніби розслабляються, але однаково це частина роботи. Як там не крути, там можна відпочити, але не треба забувати, що це все-таки це ваші колеги. Ми забуваємо про корпоративну етику. Так. Тому якби ви багато тіла там виставляти там типу голі спини, там якісь там декольте дикі чи ще там щось, то краще це притримати для якихось вечірок своєму, ну, з друзями, навіть якщо це не буде вдома або вдома. Ну, так. То це єдине, що би я сказала, що, ну, якщо це на роботі, то треба пам'ятати, що ви все-таки хоч ви й гарна, але ви, ну, на роботі. От. Бо люди своїм одягом ви мимоволі доносите до людей якусь інформацію. Ви комунікуєте, ви ніби нічого не говорите, але те, як ви одягнуті, з вашої сторони те, що ви одягнете якусь сукню з великою кількістю вирізів, це ви проявите свою сміливість, а хтось це може считати не так. Не то, що це ваша сміливість, а те, що комусь щось можна собі дозволити більше, розумієте? То треба про це пам'ятати завжди. Тонка межа дуже. Так. Костюми. Костюми класичні, вони залишаються. Класичні, такі з чоловічого плеча, вони вже не перший рік. І на жінках, якщо його гарно обіграти, то воно дуже дивиться тендітно і гарно. Ну, я бачу багато зараз, знову ж таки повторюсь, за цим оверсайзом і за цей унісекс зглажується ця межа не жіночності, а такої якоїсь тендітності, самобутності. Тому що які би жінки не були сильні, вони однаково. Вони не чоловіки, вони не гірші, не кращі, вони просто жінки. Але способом такого одягу, коли оцей такий чоловічого крою костюм,
масивний такий, гарний, добротний, але одягають з якимось таким взуттям, ще й чоловічим. І якщо ще й зачіска така собі, щоб була зручна. І воно так трохи... Ну, мені так, може, це в мене така специфічна думка. Але я вважаю, що вони себе багато чого позбавляють, що так одягаються чисто по-мужськи. Самовідчуття позбавляють. А як можна в такому от а-ля чоловічому образі додати, яких, точніше, родзинок можна додати жіночих? Ну, перш за все, це взуття. Це не обов'язково мають бути якісь великі дикі підбори, якісь просто акуратне жіночне взуття. Аксесуари. Манікюр. Аксесуари – це що? Зачіски. Сережки, намисто? Сережки, якесь намисто, кільце. Ну, зазвичай, щоб його було небагато. Пояси, от, до речі, да. Пояси. Говорили. Да, підкреслити собі просто цей масивний піджак якимось поясом. Я по досвіду бачу, що жінки, вони розкриваються по-іншому. Бо вони отак от, якщо зазвичай людина одягає багато одягу цього оверсайз, і ще якби тут зділа, і тут, і мені так зручно, типу, не чіпайте мене, вони якось никаються. Вони потім з таким способом життя потрохи губляться і не розуміють, що їм, де їм, як вони, де вони, що вони. Вони вроді все встигають, але якось цього сока життя не відчувають за цим всім. А якщо так от трошки міняти себе, там може не дуже зручно з тим поясом ходити. Але зато вони рівніше ходять, розумієте, дихають краще, кишні більше отримують. І воно якось так і день проходить по-другому. От, давайте будемо дихати так на повні груди. І нехай наше життя буде соковитим не лише через те, що ми одягнуті максимально комфортно і яскраво, а тому, що у нашому житті багато яскравих та крутих емоцій. Тобі дякую, Оля, за цікаву розмову. Я думаю, що ви якісь для себе такі найяскравіші поради вловили і обов'язково їх використаєте, коли займаєтеся, або якщо ви вже займаєтеся створенням свого гардеробу сезону «Зима 2022». Два. От, ніяк не можу звикнути. Повернуся до вас уже за мить. Перший фільм український. Про 9-річного Максима, який, як ніхто інший, потребує дива. У останній день року, що минає, Максим вирушає на пошуки Діда Мороза. Навіщо ж витрачати час на написання якихось листів, якщо можна поговорити віч на віч? Тим більше, що Дід Мороз – рідний дідусь хлопчика. Шукати старенького Максим буде у столиці, але ж туди ще треба дістатися. Дорогою на юного мандрівника чекає чимало пригод. Добре, що у таких ситуаціях можна зустріти нових друзів. Але ж, на жаль, і недоброзичливці трапляються на кожному кроці. Наступна стрічка про війну. Навесні 1938 року німецькі війська увійшли в Австрію. Знаходитися в країні віднині небезпечно, тому юрист Йозеф Барток разом зі своєю дружиною прагне виїхати. Втім, гестапо затримує Йозефа у надії вивідати у нього інформацію про цінні папери його клієнтів. Чоловіка утримують наодинці, повністю позбавивши будь-якої можливості спілкуватися. Єдина розрада – вкрадена в наглядача книга про шахи. Гра однозначно і рятує, і штовхає в обійми безумства. Трилер-хіт «Короля» знято за мотивами книги Стефана Цвейга «Шахова новела». Це останній та найвідоміший твір автора. Книгу написано у проміжку між 1938 та 1942 роками. А ось події наступного фантастичного жахастика розгортаються у невеличкому містечку Ракун-Сіті. Фармацевтичний гігант Umbrella Corporation проводив випробування нових препаратів. Результатом дослідів мало стати створення суперсолдатів. Натомість місто було перетворене на пустку. Невідоме зло ховається під землею і планує вирватися назовні. Фантастичний бойовик, детектив і фільм жахів «Оселя зла. Вітаємо у Ракун-Сіті» знято за сюжетом відеогри Resident Evil. Ресторан «Малус» – перлина кулінарного Копенгагена. Власник закладу Карстен одержимий ідеєю отримати для свого ресторану зірку Мішлен. Саме до цього вони з дружиною Меггі йшли довгі роки. Подружжя познайомилися на роботі, а нині разом виховують двох маленьких дітей та є взірцем сім'ї та ще й з успішним бізнесом. Він – шеф-повар, який творить справжні дива на кухні. Вона – антрополог, який спеціалізується на кулінарії. Проте у прагненні визнання свого кулінарного таланту Карстен заходить занадто далеко. Одного дня йому до рук потрапляє анонімна записка, де йдеться, що його дружина
кохає іншого. Таким був ранок лайф на 12-му каналі. 3 грудня, друзі, сьогодні тільки розпочинається. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, завершення робочого тижня. Попереду вихідні. Я думаю, що у вас вже є якісь плани на них, і нехай вони обов'язково реалізуються, і у вас вдасться здійснити усе задумане. Ну, а вам дякую за те, що не забуваєте прокидатися разом із нашою ранковою командою. Сьогодні для вас працювала я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово розважальний центр «Процвіті». «Процвіті» – усе для кожного. Гарного вам дня та до зустрічі!